будем его называть такой мелкий марафет. Удаление пыли. Сейчас мы их немножечко приведем в порядок. Євгену Чоботярський справі вже 17 років. І завтра чоловік зі своїми колегами відзначатиме професійне свято – День Чоботаря. Для наших глядачів у Євгена є кілька порад. Чоловік підготував стару пару взуття, щоб продемонструвати, як зміниться зовнішній вигляд черевику після нескладної чистки. Спочатку Євген обробив його щіткою, далі наніс бальзам і знову пройшовся щіткою. Крем хороший, фінішний. Щоточкою втираєте, губочкою наносите. У майстерні черевикам і підошву обробляють. Вдома цього робити не обов'язково. Коли чоловік забирає обувь, вона чиста і красива везде. Це дуже важливо. Такі маніпуляції з взуттям потрібно проводити регулярно. Господаря ось такого брудного черевика навряд чи сприйматимуть серйозно. А ось таке блискуче взуття – це вже зовсім інша справа. Різниця між ними всього у 20 хвилинах вашого часу. І навіть старе взуття виглядатиме доглянутим і як новеньке. Взуття потребує догляду, особливо у період дощів чи то снігу, зазначає Євген. Якщо черевики забруднились, їх обов'язково треба одразу помити. Стосовно сушіння у Євгена також є поради. Ніколи не можна обувь сушити на батареї або на якихось там приборах нагрева, потому что это может повредить, пересушить, отклеиться что-то может. То есть, как бы, правильно, это специальные сушки для обуви, да, то есть, если их нету, тоже можно напихать туда газет. Коли ховаєте взуття на наступний сезон, спочатку приведіть його до ладу і зберігайте правильно. Если обувь не носится, применяются формодержатели. Если формодержателей нет, то можно элементарно напихать каких-то газет или там, пакетов для того, чтобы всегда обувь, видите, она всегда в форме. У майстерні взуття не лише реанімують, тут його створюють. За індивідуальним замовленням чоботарі шиють взуття для дорослих і дітей. Коштує пара черевиків ручної роботи не дорожче фабричних екземплярів. Зроблена повністю руками, від початку до кінця подошва чепрак. Натуральний, то есть, как бы, тоже все вручную, без машинних каких-то приспособлений. Угу. Вот. Повністю з натуральних матеріалів. Яка така пара стоїть? В районі там від 2 до 2,5 тисяч гривень. Чоботарів, які працюють у майстерні, Євген навчав самостійно. Але наразі майстрів цієї справи не вистачає. Тому чоловік планує запровадити у Кременчуці чоботарські курси або навіть школу. На сьогоднішній день уважаема професія, забита. Вот. Мало хто займається з молодежю цим. В цьому і є проблема, тому що нових кадрів, к сожалению, не вистачає. У нас є в планах відкрити школу для учоби нових спеціалістів і дальнейшого їхнього трудоустройства. Чоботар – не складна професія, якщо її любити, підкреслює Євген. І напередодні свята ми вітаємо всіх чоботарів. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.